Сьогодні має запрацювати Український національний центр розбудови миру, який збиратиме докази порушення прав людей, пов'язаних з тимчасовою окупацією та збройною агресією Російської Федерації. Ці дані будуть використовувати для подальших позовів проти Росії до міжнародних судів. На цю тему поспілкуємось з нашим наступним експертом Сергій Гуцалюк, голова філії Українського інституту національної пам'яті, має доєднатися до нашого прямого ефіру. У пана Сергія спробуємо дізнатися про те, як буде працювати і ця ініціатива. Доброго дня, дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Так, добрий день. Дивіться, пане Сергію, стартує робота Українського національного центру розбудови миру. Давайте зараз поговоримо про головні завдання центру. Які основні напрямки та кроки у сфері розбудови миру, які треба реалізувати або вже реалізуються у цій сфері? Ну, з тої інформації, яка є в відкритому доступі, яку ми всі можемо бачити, там наголошується саме на тому, що це збирання доказів оцієї російської агресії, збирання доказів порушення прав людини, збирання доказів там незаконного ув'язнення і всього іншого, і передача їх в подальшому для міжнародних інституцій правозахисних. Ну і звичайно для наших правоохоронних структур, які є. І це дуже вірно і правильно, бо оця теза про гражданський конфлікт і теза про якесь зовнішнє управління, яке постійно накидається з боку Російської Федерації і підконтрольним до неї певними представниками нашого сучасного українського політикуму, вони абсолютно працюють на користь агресору нинішньому, і вони дуже часто оперують цими юридичними термінами. А от дивіться, ну що зводиться до такого сенсу. А от дивіться, в нас не оголошена війна. Так в тому то і сенс цієї гібридної війни, що війна не оголошена. Але по факту кулі справжні, по факту снаряди справжні, міни справжні, лінія фронту справжня, окупована територія так само, що окупована по-справжньому. І люди ув'язнені, люди втратили майно, люди втратили права певні, а багато людей, на жаль, втратили життя. Тому це для того, щоб, як кажуть, переходити до тих питань, то потрібно добре розібратися в цих причинах і наслідках. Я вам хочу сказати, що зараз було створено дуже цікавий такий проєкт спільно державними установами, це Міністерство закордонних справ, це Офіс Генерального прокурора, це представництво президента України в Криму, це наш Український інститут національної пам'яті, який виступив ініціатором. Створено такий проєкт, електронний віртуальний музей російської агресії, російської окупації фактично, де зібрані оці всі факти, про які я тільки що вам, про які ми з вами тільки що говорили. І це є доказом саме присутності Російської Федерації і основною причиною нашої цієї війни нинішньої, це є агресія Російської Федерації. В першу чергу там зараз зображені події, пов'язані з анексією Криму. Це і судові процеси по Криму, це і свідчення осіб, це і хроніка окупації фактично, яким, чим це все відбувалося. І це все на основі і українських джерел, і на основі джерел міжнародних різних правозахисних організацій, таких як ОБСЄ, організація ООН, Червоний Хрест і всі інші. Ви можете ознайомитись з цим проєктом, віртуальний музей російської агресії, російської окупації, в відкритому доступі воно є, і це дуже, дуже вдалий проєкт. І далі він буде наповнюватися вже більш детально по окупованій території Донбасу нинішній. А чи знаєте ви, яким чином будуть формувати реєстр порушень? Я думаю, так само, як у нашому цьому музеї. Я просто я скажу, я інформацію маю тільки з відкритого доступу, так само, як і ви. І більш детально я можу говорити, що оцей наш музей, віртуальний музей російської агресії, він є величезним таким, ну, величезною допомогою саме в реалізації цього проєкту, який оголошують наші чиновники, зокрема Верещук.
Думаю, це все так. Окремо там буде розглядатися питання саме участі громадян Російської Федерації в розпалюванні війни, участі громадян Російської Федерації в анексії Криму, в окупації Донбасу, окремі лідери, окремі організації, окремі фізичні особи, окремі політичні діячі, в тому числі, які мають і українське громадянство, які сприяли цій агресії. Зараз вони знаходяться або на окупованих територіях, або на території Російської Федерації. Я вважаю взагалі, що потрібно не випускати з виду і тих громадян, які діяли, наприклад, у нас в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні, і не тільки громадяни України, але й громадяни Російської Федерації. Ви згадайте, що напередодні подій 2014 року в Одесі дуже великі були такі, знаєте, десанти з російських і пропагандистів, і різних діячів, і навіть був такий Раєвський, відомий російський нацист, який був постійним не то що відвідувачем, а він був інструктором на Куликовому полі. Ви пам'ятаєте таке прізвище і таку особистість їхню. Пан Сергій, а як ви думаєте, чи не дублює центр роботу ОБСЄ? Ні, не дублює, бо в ОБСЄ є певні свої завдання і цілі. А якщо ця структура наша створена саме нашу українську державу, вона буде діяти в інтересах, в межах в інтересах української держави, має діяти в межах законодавства нашого українського, в межах міжнародних угод, які Україна підписала. І дуже важливо документувати ці всі факти. Бо ви розумієте, чим відрізняється події окупації Криму від, наприклад, події окупації Судетської області часів німецького нацизму, так? Або часткова окупація території Фінляндії, або фактична окупація Балтійських країн в 40-му році Радянським Союзом. Під таким же соусом це все подавалося, розумієте? Це дуже важливо робити, бо у агресора завжди є таке пояснення, нібито для проформи, для міжнародного співтовариства, ну і для свого внутрішнього використання. От нацисти говорили, що вони хочуть воз'єднати німецький народ, да, роз'єднаний нібито, Судетську область приєднали. Так само пропагандисти російські, яких можна назвати рупорами російського вже нацизму, говорили про те, що вони воз'єднують російський народ, який проживає в Криму. А при тому права кримських татар повністю порушені, права інших народів, які там живуть, повністю порушені, українського народу. Ну, всіх інших, хто є громадянами України, але не бажали жити там під окупацією Російської Федерації. Нам дуже важливо дотримуватися міжнародного законодавства і тих міждержавних угод, які підписала Україна. Я хочу нагадати, Україна є одним з засновників Організації Об'єднаних Націй, хоча тоді вона перебувала в Радянському Союзі, але в документах по створенню Організації Об'єднаних Націй Україна фігурує. Вже по результатам Другої світової війни, ви знаєте ці всі моменти. Тому це дуже важливо робити, і слава Богу, що до цього вже повернулися, і не просто розмова йде, що ми будемо говорити про мир. Про мир можна говорити з мирними людьми, і про мир можна говорити з тими людьми, які дійсно його бажають, а не використовуючи отаку риторику, знаєте, подвійну, потрійну, говорити про мир, а фактично тягнути сюди російську агресію на інші території України, які, слава Богу, є мирними. Пане Сергію, вдячна вам за коментар. Це був Сергій Гуцелюк, голова філії Українського інституту національної пам'яті. Нагадую, говорили про те, що в Україні запрацював Національний центр розбудови миру. Установа збиратиме докази порушення прав громадян України на тимчасово окупованих територіях. Ось таку інформацію маємо на цю годину. Далі поговоримо про те, що уряд хоче примусово вилучати землю для будівництва доріг. Дізнаєтесь, чому пан Зеленський найбільше підтримує молодь до 24 років, а також поговоримо про те, що Антонов побудує 5 літаків для національної авіакомпанії UNIA. Ось таку інформацію ви дізнаєтесь через декілька хвилин, ну а зараз пауза.